Із Богородчан на схід відправилися чергові дві автівки, наповнені медикаментами, харчами, засобами гігієни, іншою допомогою, яку зібрали волонтери району для бійців антитерористичної операції. І тільки один з цих автомобілів повернеться додому, інший залишиться на Донеччині. Він призначений для наших військових. Представники волонтерського центру, влада Богородчанщини, медики та освітяни району, духовенство та й просто пересічні небайдужі мешканці усі долучилися до збору коштів на закупівлю усього необхідного, аби допомогти нашим військовим на сході України. 17 раз я їду туди, це я до них кожен раз звертався, і за щораз я відчував підтримку. Там хлопці на передовій за щораз відчувають підтримку від них. Що сказати? Велике дякую від хлопців, від тих, хто там. І від себе, і від моїх друзів, від побратимів, хто тут. Низький всім вам уклін. Хочу подякувати нашим волонтерам, які в цей тяжкий час дійсно багато роблять для цього руху волонтерського. Від імені райдержадміністрації будемо підтримувати, ну, по можливості цей рух. Дуже вам дякую, хлопці. Аби хлопці хоч на мить відчули домашній затишок, крім усього необхідного, на схід для них відправили 3,5 тисячі вареників, які жінки ліпили власноруч. Війна затягнулася, але все рівно є небайдужі, які приносять щось, щоб хлопцям на передовій відчувалося той затишок, той кусочок домівки. Хай Бог їх береже, а всім, хто долучився, хто підтримував і допомагав, величезне дякую. Суттєво допомагають нашим військовим і волонтери з-за кордону. Дякувати своїй сестрі з Голландії, яка разом з чоловіком передала на 24-ту бригаду, передала дефібрилятор. Ми узгоджували з хлопцями, вони кажуть, що це річ потрібна, річ, яка стоїть там між нашим світом і Петром, і в лічені якісь там миті може повернути до життя. Перевагою таких відправок є те, що ми не відправляємо абстрактно десь в якусь військову частину, а кожна посилка практично є іменною, вона доходить до того чи іншого воїна. Ми знаємо, що він цей набір попередньо вивчається, потреби від них збираються, тобто хто що потребує, і вони передаються безпосередньо з рук в руки. Єдине бажання, дійсно, ми би дуже хотіли, щоб ця наша машина була останньою. Ми хочемо миру. А для наших хлопців ми хочемо міцного здоров'я і кажемо їм, повертайтеся живими, ми вас чекаємо. Важливо, що поряд з нашими волонтерами допомагають українським військовим і мешканці Донеччини. Скільки буду жити, скільки буду працювати, аби моя земля була вільна від москаля. Цей бус призначений для наших військових на Сході. Тепер він допомагатиме їм боронити нашу землю від кремлівських загарбників.